Як Росія забрала Крим, коли вони насаджують цю ідеологію, що там живуть росіяни, що це руський город, там Севастополь і так далі, що вони це внушили, і люди на підсвідомості були готові до того, що вони будуть росіянами і відійдуть. Тобто їх підготували. Якби люди думали цілком повністю, що вони українці, це їхня земля, вони абсолютно всі, більшість людей так думали і навіть не вагалися щодо того, ким себе самоідентифікувати, я думаю, питання Криму не стояло би. Люди би встали і сказали, пішли геть звідси. Однак влада, вона проморгала питання Криму і в військовому форматі, і в ідеологічному, і в культурному. На вашу думку, чому? Ну, мені здається, знову тому... І коли ви говорите про владу, то кого маєте на увазі? Да всю владу повністю. От яка була в Україні, вона, на мою думку, вона не хотіла створити міцну державу. Вона хотіла створити якісь міцні зв'язки, які будуть збагачувати якісь свої клани. Тобто немає такої от ідеї, щоб Україна стала великою, сильною, незалежною державою, на яку навіть ніхто не подумає напасти чи якось вводити якісь санкції, ну, якщо ми про економічну історію кажемо, що вона має бути сильною, незалежною та самостійною.